Grazie. Відбулася зустріч з відомим українським режисером Ахтемом Сейтеблаєвим, який є автором фільму «Кіборги» і створює імідж нашої держави за кордоном. Творча зустріч з Ахтемом прийшла в Одеській бібліотеці імені Грушевського. Режисер приїхав перш за все розповісти про свою нову картину, яку назвав Захар Беркут. Нам сьогодні судилося померти, то помремо героями! З вогнем у серці та зброєю в руках! Для прокату в Україні стрічку продублюють. В оригіналі вона знята англійською, а ще в ній знялись актори Голлівуду. Наприклад, Роберт Патрік. Той самий рідкий метал з другого «Термінатору», який свого часу розірвав підліткам мозок. Його можна уничтожити? Ні інформації. Оцінити стрічку Захар Беркут глядачі зможуть лише наступного року. А поки дізнаємось, чи успішною була прокатна доля кіборгів. Картина, яка наробила галасу минулого року та зробила Ахтема Сейтеблаєва культовим режисером. Я повинен бути тут. А що ти відчуваєш, коли людей вбиваєш? Мам, успокойся, я не можу зараз говорити, у нас тихий час. Декілька слів про прокат кіборгів. На вашу думку, як він вдався, не вдався? Звичайна річ, що кожен режисер мріє про те, щоб як можна більше глядачів побачили те, що він зняв або поставив. Ну, свого часу, якщо ви знаєте, в нас був рекорд і по збору за перший вікенд, і взагалі по зборах. Зараз це вже не актуально, тому що є інші стрічки, які роблять дуже класну касу, дуже великий бокс-офіс. Але мені здається, що саме в цьому жанрі, в жанрі військової драми, так, цілком гідний результат. Щодо актора Пашиніна, який розкритикував творчість вашу в фільм «Кіборг» і казав, що це марна трата бюджетних коштів. Ось що ви думаєте з цього приводу? Чому так? Ну, я взагалі був здивований його таким коментарем, і не стільки з приводу фільму «Кіборги», тому що ну, кожен має право на свою думку стосовно того або іншого там фільму або вистави і так далі. Я був здивований з того, що ми останнього разу бачились з Анатолієм на зйомках фільму «Правила бою», де ми знімались обидва. І зовсім інше відношення його було. І він чудово знає, що той самий актор, якого він поважає, Олексій Сергійович Горбунов, знімався в двох моїх стрічках. Чемпіона з підворіття і хейтер мій. Але не це мене, не ті, що образило, тому що коли я подивився, я зрозумів, що він, ну, мабуть, хворий. Штайнер може за місяць зжить 7 Уралів. І там сиділи сепари. Тому що ну, ці ксенофобські, расистські висловлення, якими він постійно сипле, ну, це не робить честі йому. А взагалі я не хотів би коментувати це, тому що всі ті, хто побачили, вже зробили свої висновки. Мені тільки ну, відверто жаль. Ну, готові ви співпрацювати з ним? Я не співпрацюю з нацистами і з расистами. Як ви підтримуєте зв'язок з Олегом Сінцовим? Як він там? Те, що стосується номерів, ми листуємося з Олегом через ФСІН. Ну, це така спеціальна служба є в Російській Федерації. Звичайна річ, що листи проходять цензуру, і тому ми пишемо виключно тільки те, що стосується творчості, але і вони також знаходяться з переважною більшістю з затримкою, але дякувати Всевишньому, що вони доходять і що у нас є можливість спілкуватися з Олегом. Ви війшли в підручник з історії. Хтось з вами ну, спілкувався про це? Як ви дізналися про цю новину? Ні, це була дуже приємна для мене новина. Мені написала жінка, якщо не помиляюсь, з міста Дніпро. Написала мені в приватне смс на Фейсбуці з моєю фотографією. Я здивувався, кажу, де це? Вона каже, це підручник історії. Ви Адерговська, так? Так, а потім я дізнався, що цей підручник складав Ігор Щупак, це директор
Інституту Холокосту в Україні, який розташований в місті Дніпро. Ми товаришуємо, але він жодним чином мені жодного разу не сказав, що так, для мене це велика честь бути в підручнику з історії. Ви не були в Криму після його окупації, так? Так, не був. Родичі там залишились? Всі. Всі там. Не поїдете? Ну, як не поїду? Поїду обов'язково. Коли? Хотілося прямо завтра. Редакція.